А я знову вітаю вас із поверненням. Це ще один випуск новин, і тому я хочу розказати вам, що буде у цьому випуску. Хто зіграв Леді Демітреску і якого персонажа стибзили? Shadow Warrior 3 вийде колись, ніхто не знає коли, читери на консолях та не така вже ексклюзивність Сталкера. Resident Evil Village уже вийшов. Не те, щоб він був дуже страшний і не те, щоб був занадто цікавий, але цікавою там була одна персона і про неї варто розповісти. Таке буває досить часто. Зовнішність персонажу дарує одна людина, а озвучує та записує моукап абсолютно інша. Так і в цій ситуації. Зовнішність пані Демітреску подарувала Хелена Манковська, польська акторка, яка навіть не підтверджувала цей факт, але очі фанатів це побачили досить чітко. А записала рухи та озвучила її зовсім інша акторка. Мегі Робертсон повідомила про це у Твіттер і виклала пару тематичних постів, стверджуючи, що саме вона відіграла її та озвучила. При цьому показала того, хто дублював її, і це була палиця з похмурим виразом обличчя, яка сягала 2 метрів, щоб було зрозуміти, наскільки велика пані Демітреску. А ще всі актори використовували спеціальні накладки на голову, щоб розуміти, де в них є капелюха, а де нема. Це, напевно, щоб крізь текстури руки не проходили. І це логічно. І ще один цікавий факт. Моукап рухи записувались на студії Santa Monica, що належить компанії Sony. От такі от панібратські відносини, які дозволяють тобі записувати свої анімації у чужих студіях. Не всі поляки роблять кіберпанк, або Dying Light, або Ghostware. Чи як там називалась та гра, де ти бігав з катаною? Одним словом, ще одні поляки роблять Shadow Warrior 3. І вони вирішили нам показати пару фрагментів. Трейлерів за Shadow Warrior вийшло аж 2. Але ми досі не знаємо дату релізу. Але знаємо одне, що IGN ексклюзивно показало нам іще пару кадриків. Але я впевнений, що все буде нормально, і навіть після того, як Wild Flying Hawk, це студія, яка розробляє цю гру, найняла ще декілька спеціалістів, які будуть допомагати робити цю гру. Поки одні поляки наймають спеціалістів, інші їх виганяють. Компанія CDPR вигнала того розробника, який доводив до розуму третього відьмака. Що залишиться в результаті від CDPR до кінця розвитку кіберпанку, хто його зна. А гра таки не з'явилася на PlayStation 4 і PS5. Проте вона досі є ексклюзивом консольним Xbox. От такий от поворот. Читери на комп'ютерах – це одвічна проблема. Але якщо вони дістались консолей, то ця проблема стає жахливою. А чи знали ви, що під'єднавши до PlayStation клавіатуру, вона буде працювати? Не в іграх, звісно, але в менюшці ви зможете щось таке написати. То до чого я це все веду? В новій грі для PlayStation 5 Returnal додали можливість вводити чити за допомогою клавіатури. Ну, як додали, просто розробники забули її звідтіля вирізати. Така особливість мені була відома ще з The Forest, бо там можна вводити чіт-коди на відновлення дерев та вегетаріанський режим для аборигенів. Але ж існують паскудники, які користають чіткоди не в синглплеєрних іграх, а в кооперативних та онлайнових. І роблять це не програмним, а машинним методом. Тобто купують собі перехіднічки, які дозволяють їм використовувати автоаїм, а це 2 кнопки натиснувши. Ті, хто грає в ігри Rockstar для консолей, усвідомлюють, наскільки тяжка ця проблема. Так от, це вельми паскудно. А враховуючи те, що в деяких іграх є кросплей з ПК на PlayStation, то читери проривають фаєрвол Sony і таки потрапляють в мультиплеєр PlayStation. Вже побігли купувати Xbox Series X або та S. Спішу вас засмутити. Тому що Stalker може не бути ексклюзивом Xbox, а якщо буде таким, то лише на 3 місяці.
Інтернетами ширяться плітки, що другий сталкер вийде вже цієї зими. І ще те, що ексклюзивність майкрософтська не дуже то ексклюзивна. І триматиметься лише 3 місяці. Після того гра спокійненько може вийти на PlayStation. Але це не точно, тому що це всього лиш навсього плітки. А ще ходять чутки, що вийде цього року і Starfield. А він вже точно і остаточно залишиться ексклюзивом для коробки SS та X. А ще досі йде суд між Epic та Apple. Так ось і під час цього суду деяким компаніям довелося викинути інформацію про себе. А Epic Games взяла і викинула, що ексклюзивно для них вийде Dead Island 2 та Saints Row. Так, вам саме не почулося, той самий багатостраждальний мертвий острів, який давно вже мав би померти, але він все ще досі розроблюється і, можливо, вийде таки в цьому році ексклюзивно для Epic Games Store. Ну, але це вже зовсім інша історія. Так, це знову кінець відео. Оу, я дуже радий, що ти сюди дістався. Ну і там десь є відео, посилання, і інші відео, і інші канали, а я піду як Термінатор. I'll be back.